Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Вчора пізно ввечері близько 23:15 росіяни з реактивної системи залпового вогню обстріляли село Липці Харківського району. Попередньо без постраждалих. Минулої доби ворог обстрілював населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області. Внаслідок обстрілу села Кучерівка Куп'янського району пошкоджено два будинки, господарчі споруди. Зазнав поранення та був госпіталізований цивільний чоловік 39 років. Крім того, під ударами окупантів перебували Вовчанськ, Огірцеве та Гатище Чугуївського району, Дворічна, Синьківка, Іванівка, Кислівка Куп'янського району та інші населені пункти. Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 31 оперативний виїзд. Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. О пів на восьму ранку рятувальники Куп'янська проводили обстеження території селища Куп'янськ-Вузловий, яке напередодні вночі обстріляла російська артилерія. Перевіркою виявлені пошкодження 4 приватних житлових будинків та 5 торговельних кіосків. На щастя, обійшлось без потерпілих та пожеж. Пожежі, що не пов'язані з військовими діями. О півночі надійшло повідомлення про загоряння у підвалі житлової 5-ти поверхівки на проспекті Тракторобудівників у Харкові. Там горіли домашні речі та меблі на площі 15 квадратних метрів. Через загрозу від сильного задимлення було прийнято рішення негайно провести евакуацію мешканців цього під'їзду. У супроводі рятувальників на свіже повітря виведено 7 осіб. Під час розвідки у самому підвалі газодимозахисники виявили і врятували 31-річного чоловіка. На місці події працювали 4 одиниці техніки та 14 чоловік особового складу ДСНС. О пів на третю ночі їм вдалося повністю приборкати пожежу. О пів на четверту ранку у місті Харкові сталася ще одна пожежа. Цього разу у квартирі, що на другому поверсі житлової триповерхівки у провулку Забайкальському. Горіли домашні речі та диван на площі 3 квадратних метрів. З охопленою димом квартири вогнеборці врятували 69-річну жінку, яка встигла отримати отруєння чадним газом та опіки. Її госпіталізували до лікарні невідкладної швидкої медичної допомоги. Також рятувальники евакуювали з сусідніх квартир двох мешканців. О 5 ранку відбулася ліквідація вогню. Залучалися 3 одиниці техніки та 15 чоловік особового складу ДСНС. Причини виникнення обох загорянь з'ясовуються. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 90 одиниць вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, за добу наші військові відбили 20 атак ворога в районах Синьківки та Іванівки на Куп'янському напрямку. Ворог не має просування та зазнає постійних втрат. Марія Солов'єва та Ігор Мікенін, Харків, новини.